ворота. Одного дня до кабінету Франциска Сальського зайшла жінка, різко грюкнувши дверима. Перебуваючи у великому напруженні, вона несподівано запитала: «Як мені стати святою?» Франциск незворушно відповів, тихо зачинивши двері. Секрет успішного життя полягає у практикуванні стратегії шашеля. Неважливо, що поступ відбувається малими кроками. Головне, щоб вони були добрими за своєю суттю. Освітлювати і сяяти. Одного разу після доповіді слухач попросив слова і сказав доповідачу: «Ви говорите так само, як фари дальнього світла моєї машини». «Не розумію, що ви маєте на увазі. Чи, може, поясните краще?» – попросив доповідач. «Намагаюся сказати, що ваші слова засліплюють і перебивають наше ближнє світло». Великий урок. Сяяти не завжди означає освітлювати. Хороший проповідник не сяє, вживаючи складні слова, але освітлює, говорячи зрозуміло і чітко. Я би хотів, аби, власне, таким був стиль наших розповідей.